девочки, возвращаемся до нашего риса. Солим уже воду. Постояло воно полтора часа. Заливаем вот так, дивіться. Тут у мене три стакана. Наливаем більше, почти десь на палець води. І ставимо в мікроволновку. Побачите, як быстро готовиться рис для голубцов мікроволновки. Так, дивіться, ставлю я на 30 минут. Так, дивіться, тут у мене три стакана твареного мікроволновки риса. Добавляємо сюди одну большую жареную луковицу і одну большую морковь. Так. І тут у мене, зараз трошки надумаю. І тут у мене 1 кілограм індюшиного м'яса. Вернее, фарша перекручена. Це все, коли воно гаряче. Перемішаємо хорошо. Соль, перець по вкусу. Вот. А чому гарячим? Тому що тоді, дівчатки, не випадає ніяка начинка із наших голубців. Все тримається в одній кучці. І все так, ну, красиво, коли розламуєш отак потім голубчик, да, він акуратно такий цей, а то є такий, що висипається, ну, прямо такі сухі всередині, а в нас буде хорошенькі, влаженькі голубчики. Все, дівчатки, робимо, експериментуйте, пробуйте, до зустрічі.